Погляд у минуле. Інсталяцію з такою назвою до роковин Куренівської трагедії у Бабиному Яру відкрили в столиці. На церемонії була присутня наша кореспондентка Леся Голова. Та маємо змогу говорити наживо. Лесю, вітаю. Який вигляд має ця інсталяція? Які в неї закладені ідеї? Тобі слово. Ігоре, 13 березня 1961 року саме на цьому місці у Бабиному Яру прорвала дамба, до якої впродовж 10 років звозили промислові відходи із павлівських цегляних заводів. О 8:30 Куренівська трагедія трапилася. Величезна лава пульпи, вона ринула на житлові райони, затопила трамвайне депо імені Красіна, також стадіон «Спартак», дитячі садочки, громадський транспорт. Усі, хто на той момент були на вулицях або вдома, вони стали жертвами цієї трагедії. Позаду ви бачите інсталяцію, фактично це перший такий найбільший символ увіковічнення цих жертв, які були. Основа створена із понад 100 цеглин, з тих, які будували упродовж 200 років Київ. Найстарший тут вона з 1843 року. На кожній цеглині є авторське клеймо того чи іншого завода. А вгорі ви можете побачити, це є саме та пульпа, це суміш води, а також багна, яка затопила того дня вулиці Києва. Окрім того, тут є монокуляри, і кожен охочий може зазирнути туди, в історію, побачити, як міліціонери, військові, а також звичайні кияни намагалися порятувати людей. Чому, які ідеї намагався вкласти в цю інсталяцію автор, йому слово. Більше сотні видів цеглин, тобто тут є дуже різні цеглини. Тут є цеглини з тих часів, коли будувалася Київська фортеця. Це найраніше, коли з'являється у Києві так звана біла цегла. Це 40-ві роки 19-го століття. Тут є цеглини з ініціалами, цеглини з Петровських заводів, звісно, річ, які, власне, з яких відбувалось намулення Бабиного Яру. Пульпа, власне, вона для того, аби відчувати, що таке природа, як дуже тоненька грань, яку людина проводить між природою та собою, для того, щоб вона йому нам слугувала, може бути зруйнована. Цей пам'ятник фактично ставить знак тотожності між нацистським, а також радянським тоталітарним режимом, адже під час Другої світової війни саме тут, у Бабиному Яру, було розстріляно, за різними даними, від 70 до 150 тисяч мирних мешканців, серед яких найбільше було євреїв, а також ромів. І от у 50-му році керівник Київського міськвиконкому Олексій Давидов вирішив, що необхідно це зрівняти з землею. Саме сюди упродовж 11 років звозили ці промислові відходи для того, щоб знищити пам'ять про цей злочин. І після того, коли сталася ця техногенна катастрофа, Куренівська трагедія, радянська влада зробила все для того, щоб про неї так само замовчати. Лише на третій день, 16 березня 61-го року, українське радіо вперше повідомило українцям про те, що відбулося. Утім, досі невідомо, скільки саме загинуло людей. За офіційними даними, це лише 146, натомість історики називають зовсім іншу цифру. Прошу послухати. Дві трагедії, які сталися на одному там самому місці, в Бабиному Яру, вони є символічними. І зараз у нас в місті Києві є три такі, знаєте, маленькі символічні пліти, які нагадують оці трагедії. Мені історики дали цифру 1500 чоловік. Орієнтовно сказали. Я думаю, що точно сказати жертв дуже важко. Але 146 – це просто так придумали. Тому що люди якраз… Це було 8:30, здається, так? 8:30, так. Люди йшли на роботу. Їх всіх змивало просто.
Завтра відзначатимуть 60-ті роковини Куренівської трагедії. Отож, о 8:30 у мене є прохання усіх вшанувати пам'ять хвилиною мовчання, адже саме в цей час 14-метрова лава почала звідси виходити, і впродовж півтори години вона фактично зрівняла все з землею, Ігоре. Лесю Головата, дякую. Києві, нагадаю, відкрили інсталяцію «Погляду минуле», присвячену роковинам Куренівської трагедії у Києві.